Мене звати Небога Сергій Валерійович. Я власник розплідника кавказьких вівчарок «Дерево життя». Україна, місто Черкаси. Професійно в кінології я 15 років. Мій розплідник – один з тих собаки, якого представляють нашу Україну на міжнародних змаганнях. До речі, останні 5 років я також поставляю собак для Міністерства оборони України, для Укроборонпрома, а також наші випускники служать у всяких силових підрозділах, несуть службу. Справа в тому, що кінологія країн бившого Радянського Союзу, вона завжди була поділена. І російська кінологія на нас дивилася зверху вниз. До речі, я ніколи не розумів, чому кінологія України вважається у цивілізованому світі країною третього світу. Білорусь вважалась перший світ, Росія – перший світ, а кінологія України, де завжди була, велась дуже плодотворна племінна робота, наше поголов'я завжди було дуже конкурентно спроможним. Наших собак знали по всьому світі. І, на жаль, в 2014 році це ще більше нас роз'єднало. Появився такий російський наратив: собаки вне політики, собаки тут ні при чому. Як же ж собаки не при чому, коли кінологія любої країни представляє обличчя цієї самої країни. Це по-перше. По-друге, все, що у Росії, і кінологія в першу чергу, це завжди було під колпаком у певних силових структур. Тому, до речі, простий приклад. Президент Туркменістана, такий же диктатор, летить в гості до Путіна. Що він йому дари? Цуценя лабає. То як же ж собаки в неполітиці? В нашій країні, на жаль, кінологія дуже сильно поділилася. Я маю на увазі кінологів Харківщини, Донбаса, рускомовних регіонів. Багато було і досі, на жаль, є багато людей, які вважають, які застряли мозгами в Радянському Союзі, які страждають, тоскують по братнім народам. Я не зовсім розумію цих людей. Це люди, які, як правило, старше за мене. Але, на щастя, дуже багато людей поміняли свої погляди. На жаль, дуже багато було людей, які сприймали це, як, знаєте, як кажуть, люди хотіли сісти на два стільця, і вашим, і нашим, вони якби і в РКФ, вони і в КСУ. От. І так було, особливо з великою кількістю кінологів з Донбаса. Вони без зазріння совісті брали що російську гуманітарку, що нашу гуманітарку. Вони їздили і туди, вони їздили і сюди. І останні півроку я цим людям задавав одне просте питання. Люди добрі, а як ви збираєтесь потім з нами бігати в одних рінгах? Як ви збираєтесь бути в кінології України після всього, що сталося? Я сам лічно
приймав участь у допомозі з виїздом питомникам, розплідникам з Харківщини, з Маріуполя, з Бердянська, з Херсона, з Запоріжжя. На Донбасі завжди було дуже багато моїх випускників, я маю на увазі собак, багатьох з них вже нема. Нема ні хазяїв, ні тварин. На жаль, те ж саме трапилося з харків'янами. Там дуже сильна була кінологічна школа. Дуже сильна кінологічна школа була в Донецьку, в Маріуполі. Їх не існує. На сьогоднішній день спаслись, врятувалися, ну, це єдиниці, одиниці. Коли почалася повномасштабна агресія, я був якраз зі своєю родиною, я був у розпліднику. Одразу в пів шостого ранку мені позвонили мої колеги з Харківщини. І моя знайома, власниця теж розплідника, і моя колега по кавказьким вівчаркам, вона мені зі сльозами на очах сказала: «Сергій Валерійович, крізь мої окна йдуть русські солдати і їдуть танки». Це було пів шостого ранку, 24 лютого. В п'ять ранку вже бомбили Київ, і пів шостого був цей дзвінок. На жаль, зв'язку з цією людиною більше немає. З 24 числа і село там, де вона мешкала, це Харківська область, цього села вже немає. І я взагалі не знаю про судьбу цієї людини. Я хлопці, які звільняли Харківщину, в мене є знайомі, які там воювали, звільняли. І я просив, узнайте, хоч щось, хоч хтось залишився. Відповідь була одна: тут руїни і нема нікого. На щастя, під окупацією я не був, але переді мною стояло дуже важливе питання, що робити. Справа в тому, що мені предлагали виїхати, евакуюватися разом з собаками, вплоть до покинути країну і уїхати назавжди в Канаду. Але я не хочу нікуди уїжджати зі своєї країни. І саме головне, верніше, не саме головне, а легко сказати: приїжджай. Хто не мав 20 собак по 100 кілограмів, по 50, по 100 кілограмів, він просто не уявляє, що значить взяти 20 собак в зуби і поїхати у невідомість. Він просто не уявляє, що це таке. Тут з трьома собаками в Київ їдеш, це ціла спецоперація. Я не кажу про гроші, це дуже дорого. Це дороге хобі. Бізнесом в нашій країні я не можу це назвати. Цим займаються, як правило, фанатики. І люба людина, яка має розплідник з великими собаками, неважливо, кавкази це, алабай, чи це німецька вівчарка, чи це кане корсе, чи якісь ротфілери. Він розуміє, що взяти в зуби 10-20 собак і поїхати в невідомість, це, по-перше, для цього потрібні гроші. По-друге, для цього треба автобус, рейсовий великий автобус. По-третє, ви пам'ятаєте, що коїлось перші дні війни. Була паніка, людей не могли вивезти, не було куди, а вже з собаками десь. Але я дуже сильно переконався в тому прикладі людяності, коли я бачив, як мої знайомі в Бучі, в Ірпіні, в Бородянці кидали все, кидали машини дорогі, квартири, маєтки. І в тапочках, в домашніх тапочках, з паспортом в зубах тягнули своїх дітей і тварин. Котів, собак. Були випадки, коли люди
кидали. Я не можу їм ставити оцінку, бо це страх. Ми не можемо відповідати за те, як ми би повели в той чи іншій ситуації. Але все-таки я дуже гордий, що українці показали дуже великий приклад людяності. Ось Київська область, загинуло дуже багато волонтерів. Ці волонтери, як правило, це наша молодь. Це наша передова молодь, яка не побоялася вивозити тварин, вивозити людей. На жаль, дуже багато молоді загинуло. 24 числа я і мій син, ми приїхали, записалися в територіальну оборону. Тікати я не хотів, і один випадок, єдине, про що я попросив своїх друзів за кордоном, щоб допомогли виїхати моїй сім'ї. Що стосовно моїх собак, 25 числа я приїхав до свого ветеринару і попросив в нього 20 уколів снотворного. Я об'ясню, чому я... Це дуже важке для мене було рішення, яке я зараз не можу собі простити. Справа в тому, що я вже знав, як розстрілювались собаки, як спалювались ці в Київській області цілі ферми, як відбувалися знущання. 24-25 обірвався зв'язок з дуже з багатьма моїми колегами, з якими я ще півроку назад ось в Києві на Хрусталі пив каву. Їх вже в живих немає. І я знав, що якщо моє село потрапить під окупацію, коли дізнаються, що це мої собаки, мої Сергія Валерійовича Небоги, я знав, що їх не просто застрелять, я знав, що над ними будуть знущання. І я прийняв рішення, важке, дуже важке для мене рішення, покидати собаку, щоб вони їли друг друга з голоду. Це ще страшніше, і я прийняв рішення усипити все своє поголов'я. Мені не прийшлось цього робити, але я готовий був це зробити. Це страшне рішення. Я вам зараз кажу правду, тому що я знав, що над моїми тваринами будуть знущатися. Коли дізнаються, що це не боги собаки, я знав, що над ними їх не просто застрелять. Я знав, що над ними будуть знущатися. І для мене це дуже важко, і мені прийшлось прийняти це рішення. І зараз за це рішення я ніколи не прощу тих своїх колег, які дзвонили мені 23-го, 24-го, які хлопали в ладоші, які мені по телефону, по WhatsApp казали, так вам і надо бандерам проклятим. Я ніколи цим людям цього не прощу. Може хтось мене осудить і скаже, чому не роздаш собак. Справа в тому, що прилаштувати таких собак, таких серйозних собак, як кавказька вівчарка, майже неможливо. За 20-21 рік мені вдалося прилаштувати, скажімо так, в гарні руки десь 5 дорослих собак. І це я вважаю, що майже я зробив майже неможливо. Тому що прилаштувати – це не німець. Це не маленька собачка. Прилаштувати кавказця, собаку-лідера, собаку-однолюба – це майже неможливо. Тому хтось може мене осудить і скаже, треба було роздати. Ребята, зараз в мене є 50 собак, які чекають своїх гарних рук. Я готовий роздати. Хтось готовий взяти? Начнемо з цього. Якщо ні, то й нема чого мене судити. Все дуже просто. В Київській області дуже багато моїх колег. В звичайному цивільному житті це були мої конкуренти, з якими ми, з деякими, навіть не дружили. Конкуренти. Все як в будь-якому бізнесі, як то кажуть, в будь-якій справі конкуренція. Але якось так вийшло, що за тих людей, з якими ми конкурували в рінгах,
Я знав, що ось відомий на весь світ унікальніший питомник, розплідник Даурдон, де 70 собак. 70! Це розплідник, де 7 чемпіонів світу, 15 чемпіонів Європи. Такого навіть у росіян не було. Хоча цю породу вони приписують, як усе бивше радянське, вони приписують собі. Але це унікальний питомник, вони з першого дня. В простому цивільному житті це мої основні конкуренти. Но чомусь так склалося, що саме за них я переживав більше всього, бо вони знаходились в Жереві, Іванківський район, зараз цього села вже не існує. От, я знав, що з першого дня зв'язку з ними не було. І перші, коли звільнили Київську область, перші, кого я поїхав виручати, це був саме розплідник кавказької овчарки Даурдон. Вони були здивовані, коли я скрізь мінні поля до них нарешті все-таки дістався. І вийшло так, що там ти з собаками, там ти з цуценятами. Один, другий, третій, і воно само собою якось так закрутилося. І так, собственно, народився цей фільм, тому що я там, де я їздив, я усе знімав. Просто от їду крізь міни, я знімав ці міни. Коли я доїхав до них, в мене був там якийсь кусочок матеріалу. Потім я поїхав до інших, до третіх, до п'ятих, до десятих. І вже в Фейсбуці ми якось там в телеграмах списувались. Я знав, що там ти сидить, там ти. І я коли другий раз в Даурдон поїхав, я вже по дорозі, я закидував м'ясо, корми, десь, може, 5 розплідників. Попалися ще мені розплідник з московської сторожової. Там у жінки взагалі сиділи, танк стояв прямо у дворі. І ця жінка, якось сказали, собаки твої мішають нам спати своїм лаєм. Давай ми їх, щоб ти не мучилась, ми їх просто розстріляємо, та й все. От. Тому от якось воно так і пішло. І я знав, що це треба фіксувати, бо колись настане, я вірю, час. Я сподіваюся, що цей час настане, коли ці факти всі будуть у суді. Я не можу сказати, що я рятував безпосередньо собак. Скоріше за все, я рятував собак з їх власниками. Скоріше за все, це так виглядає. На жаль, ці тварини потріпають, гинуть, страждають так же, як і люди. Тільки людина може сказати «допоможи», а собака, кішка, вона цього не скаже. І, на жаль, такою допомогою зараз займаються дуже невелика кількість людей, дуже невелика. Я дуже вдячний багатьом собаківникам за кордоном, які переймалися, які питали, що вам заслати, що вам вислати, яка потреба. Я дуже вдячний європейським країнам, які дозволили перетин кордону, не дивлячись ні на які там родословні, якісь там ветеринарні паспорта. Я дуже вдячний європейській спільноті, яка прийняла цю велику кількість собак. Я маю безпосередні факти. Так, коли прилітає снаряд, десь залітає вольєр, цілий виводок лежить, я розумію, пуля дура. Але геть усіх населених пунктах той же Київщини, я впевнений, що те ж саме коїться і на Харківщині, і на Херсонщині. Ми ще все будемо бачити попереду. Що стосовно Київщини, в дуже багатьох населених, я був в одному селі в Бородянці, і коли я розмовляв з чоловіком, який мені показав шкуру з головою свого німця,
вівчара молодого, якого буряти з'їли. Я був здивований, але він мені з такою, знаєте, з пустотою в душі людина мені сказала: «Чому ви дивуєтесь? В нас у кожному дворі таке, по всьому селі. От йдеш і в кожному дворі там з'їли, там з'їли». Ось людина, яка мені давала інтерв'ю, він кишки от своїх собак і шкури знайшов в підвалі. У себе в дворі, в підвалі тварину просто з'їли. Таких випадків на Київщині, ну, кожне село, більше того, тварин не просто з'їдали, тваринам прострілювали хребти, щоб тварина мучилась. Сразу тварина не помре, але вона буде обездвижена, і це тиха смерть. Я був в місцях, де тварини їли один одного. І це я бачив своїми очами на Київщині. Розплідник, той же відомий Даурдон, в останні дні якимось чудом їм вдалося виїхати, ще й вивезти 10 з собою собак, а 60 залишилось. Коли ми повернулися, собаки бігали по лісі, половина собак погибло від снарядів. Ну, я їхав, в мене є кадри, де прямо посеред дороги я бачив собаку просто прибиту костилями до дерева за шию. І я розумів, що ця тварина підвішена, вона просто загинула в такому положенні, чи от голода, чи таких випадків скільки хочете. Коли після звільнення Київської області ми добиралися до Жереви, дуже багато, це можуть підтвердити геть усі військові, геть усі волонтери, які заходили в Бучу, які заходили в Вербінь, бігала дуже велика кількість собак. Більше того, в мене є факти, коли цілі розплідники, наприклад, алабаїв, середньоазіатська вівчарка, просто вивозилась в Росію. Просто вивозилась. Коли цуценят забирали, людина питає: «Нащо тобі в танки це цуценятко?» А потім це цуценято, голову і лапи від нього знаходили на краю села, вони його просто зажарили з картоплею. І таких фактів на Київщині я в кожному селі ви знайдете по сотні таких людей, хто вижив, таких як я, хто вам це підтвердить. Я об'їхав дуже велику кількість своїх колег, у яких танки стояли в дворах. У яких відомий випадок, коли коней цілу ферму під Бородянкою, під Гостомелем коней просто розстрілювали завдяки забаві, ради забави. Про сільхоз тварин я навіть не кажу, це в кожному селі таке. Спалювались, оцей, як кричить порося, яке горить, а на фірмі їх там по декілька сотень було. Це вам на Київщині в кожному селі розкажуть. В кожному селі вам це розкажуть. Що коїлось в Бучі, в Ірпіні, ми всі знаємо. І то ми знаємо тільки те, що ми побачили, таких як я туди запустили тоді, коли пройшло ЗСУ, потім за ними йшли волонтери, які збирали рештки людей, рештки тварин. От, в мене є хлопці, які в цих приймали участь в цих роботах. І це страшні речі. Це страшні речі. Мені позвонив один мій знайомий, який заходив після ЗСУ. Вони збирали в Ірпіні рештки людей, тварин. І коли він мені позвонив в 2 ночі, і перше, що він сказав: «Валерійович, я хочу зараз, перше, що я хочу зробити, сходити в душ і випити стакан водки без закуски». Я спитав: «Саша, що трапилось?» А він мені розказує:
Геть уся Буча, геть весь Ірпінь був завалений рештками людей, рештками тварин. Тільки про людей ми дбаємо. Ну, а про тварин це все, на жаль, покинуто на призволяще, і дбають про тварин на сьогоднішній день, я повторюю, тільки їх власники. Ось я був В'ячеслав Закатов, легендарна людина в кавказьких волкодавах, місто Чернігів, 72 роки. До нього їздив весь Кавказ. Зараз ця людина сидить в Чернігові в розбитому домі, 12 собак у людини. Після Дурдона я його поїхав виручати, 72 роки. Він не покинув своїх собак. Я приїхав, я побачив, там просто жах. Я їхав, ось нещодавно я відправив йому декілька обогрівателів, бо застеклити його розбомблений дом, покрити кришу – це нереально. Людина живе в ванній кімнаті, я відправив йому декілька обогрівачів і... Коли я маю змогу, я завжди стараюсь щось йому туди, на Чернігів, відправити. Людині 72 роки, і він не покинув своїх собак, хоча змога виїхати в нього була. І я знаю дуже багато в Сумах, в Тростянці, голова спілки ветеранів АТО Сергій Москаленко не покинув своїх собак, і ця людина не змогла виїхати. Чудом залишилась жива, я відправляв йому старі козацькі молитви. Я уж не знаю, яке чудо, ну, мабуть, земля, наша мама його зберегла. Ну, він остався живий, і велике чудо, що його ніхто не здав. Бо таку людину, голова спілки ветеранів АТО, він сам атошник, це взагалі унікальна ситуація. На Харківщині в мене були друзі, з якими в мене немає зв'язку з лютого. І коли звільняли Харківщину, в мене є хлопці, які звільняли, приймали участь, я писав, що подивіться там, селище Весьоле, селище Циркуни, що там ще є туди в російську сторону за Харківщиною. Мені просто люди відповідали: Валерійович, сел немає, там немає нікого, ні тварин, ні людей. Їх просто не існує. Маріуполь – це взагалі окрема справа. У мене в Маріуполі загинуло декілька друзів, кінологів. Їх судьбу я не знаю, але... Людей немає, немає геть нічого. Людина, яка мені допомагає з м'ясом, от м'ясо я розвожу по країні, відправляю. Людина, в нього жінка, це Віталій Абашев, місто Черкаси, велика йому подяка. Його жінка родом з самого Маріуполя, її рідна сестра тримала великий розплідник з 40 собаками. На сьогоднішній день нема нікого. Ні собак, ні сестри. Їх просто не існує. Я вважаю, що на це питання є дві причини. Перше, вони орденці. Це дікарі. Це перше. Вони до європейської раси, до європейців, до цивілізованого світу, вони не мають жодного відношення. Це перше. І друге, все, що стосовно або має значок українського прапора, воно для них як тряпка для бика. Все, що для нього. Коли в 21-му році моя випускниця Аза із лігнумвіта, Аза із дерева життя в Берліні виграла монопородний чемпіонат Європи по кавказькій вівчарці. Я вам так скажу, з боку російських наших, так сказати, колег, я не почув ні одного поздравлення, ні одного. Це були такі мовчаливі прокляття в нашу сторону, бо виграла не їхня собака, не їхня випускниця, а їхніх собак там було 43,
А наша з України була тільки моя випускниця, яка на даний час проживає в Берліні. Вона вийшла і виграла чемпіонат, вона стала кращою сукою у Європі. І я побачив у цих групах, де ми всі, ну, спільноти, оці тематичні групи, там по Кавказам, по кавказьких, по вовкодавних друг групах, нічого, крім грязі і негатива, я не побачив. Мене поздравили тільки наші співвітчизники. З тої сторони я не бачив ні одної радості, ні одного, знаєте, як порадуватися за колегу, цього не було. Цього не було, більше того, я хочу ще безпосередньо сказати, що геть усі наші собаківники, які одержують маломальські якісь перемоги у Європі, вони всі потерпають від знущання. Ось був чемпіонат Європи у квітні місяці в Парижі. І коли наші дівчата виграли, їм ходили росіяни, плювали в обличчя, дулі тикали, в п'яному гарі кричали «Росія вперед!» І так не повинно бути, так не має бути. Це неправильно, все, що я можу сказати. Російської кінологічної федерації РКФ не місце у всесвітньої спільноті собаківників. Їм не місце там, тому що собаки завжди представляли обличчя країни, так же як спорт, мистецтво, щось ще, якісь досягнення. Це завжди обличчя країни. І ми, собаківники України, наша безпосередня зараз задача, з учетом того, що половину кінології України вже не існує, вона знищена. Наша задача зараз вижити, максимально зберегти те поголів'я, яке ще залишилось на руках у людей, зробити все, щоб вижити. Іменно по цій причині я допомагаю тим людям, з якими я колись були в конкуренції, але зараз ми всі в одному човні. От. Як співав Олег Скрипка, в човні, наче у вісні.